Малеча з різних регіонів України, що опинилася у складних життєвих обставинах, отримала прихисток в дитячому містечку Затишок в селі Пилипець. В рамках робочого візиту до закладу завітало керівництво області особисто оглянути локацію, поспілкуватись з дітками та вручити подяку. Дітей є дитинство, тому я вам дякую за те, що ви робите. Це дуже благородна, хороша справа. Хай Бог вам допомагає. Для гостей провели екскурсію, показали кухню, комп'ютерний клас, обладнаний сучасною технікою, бібліотеку та дитячі кімнати. Зупинятись на досягнутому в Затишку не планують. Поділились планами щодо розвитку закладу в наступні роки. Нового року ми робимо приватну школу, всі документи оформляємо, ремонт 150, це і знаєш, подобавці. І що, штат директора залишаємо, вчителів всіх залишаємо. Ще збільшуємо педагогічний навпаки колектив, профіль не міняємо, просто робимо з державної приватну, знімаємо нагрузку бюджету з цього, із територіальної громади. В Затишку знайшов прихисток Іван з Київщини, розповідає. Зустріли дуже тепло, проте час від часу сумує за рідним містом – Боярка. Дуже добре у нас тут, очень красиво, годують хорошо, обувають все, в хорошому состоянні все. Очень отлично. Комп'ютери привезли. Все отлично. Іван захоплюється кулінарією, тому часто виявляє бажання допомогти на кухні. А в дитячому містечку всіляко сприяє розвитку таланту хлопчика. Я хочу стати поваром. Це дуже цікаво. Коли я був, мені десь 10 років, я дуже мріяв стати поваром, тому що я бачив, як моя бабушка готувала. І я бачив, і мені дуже захотілося бути поваром. Дитяче містечко заснував благодійний фонд «Поржавська надія». Будівництво тривало 3 місяці. Воно було в жахливому стані. За ці 3 місяці дуже багато було зроблено. Ми здійснили ремонтні роботи, повністю обладнали приміщення меблями, всім необхідним. Переважна кількість малечі, яку прихистили в Затишку, вимушені переселенці. У нас перебувають тут діти з Донецької, Луганської області. Це переміщені заклади з ведення місць бойових дій з Донецької, з Луганської області. Також у нас є діточки з Київської області і є дитинка з Закарпаття. Всі вони тут нас проживають, отримують всю необхідну допомогу, повоєнну реабілітацію проходять і з 1 вересня підуть вже до школи. Для діток тут організовують цікаве дозвілля. Зокрема, вихованці займатимуться спортом на новому футбольному полі дитячо-юнацької спортивної школи «Боржава», що нещодавно відкрили в Пилипці.